Сквер прикордонників. Тут же другий день працюють комунальники. Вчора підготували ґрунт та викопали лунки, а сьогодні висаджують нові рослини. Обрали ялівець та кущі барбарису. Кажуть, що восени нові рослини краще пристосовуються до нового ґрунту. Комунальники стверджують, холодів ці кущі не бояться. І взагалі рослини не примхливі. Ухаживать обычно, поливать, главное вовремя, чтобы не подсыхали, обрезать. Сейчас при посадке мы будем их обрезать, чтобы в следующем году они дали молодые побеги. Он будет намного пышнее, молоденькие листочки и, в принципе, только полив, и такого ничего сложного нет. Також клумбу тут облаштували і позаминулого року, але тоді більшість рослин пошкодили і вкрали вандали. Комунальники сподіваються, що ці рослини уникнуть такої долі. Гарно пристосуються та довго будуть радувати запоріжців та гостей міста. Зробили просто таку от картинку, да, проєкт небольшой, запланували, щоб була гармонія і хвойників, і барбаріс – це лиственний, у нього дуже красивий красний лист, тому… Ну, сочетание очень неплохое. Запланировали хвойники, которые очень хорошо в тени растут. Барбарис, он в тени вынослив. Я думаю, что композиция все-таки будет целая, сохранится и будет радовать глаз такой объект. Всього у сквері прикордонники висадили 10 ялівців та 100 кущів барбарису. Також клумбу цього тижня планують розбити у сквері Маяковського, неподалік від пам'ятника чорнобильцям. Триває висадка хвойних рослин і в інших районах міста. Анна Кулькова, Юрій Поворознюк, телеканал Z.